Сьогодні відбувається презентація проєкту EU for Culture, розробка культурної стратегії міста Одеси. Це перша презентація результатів цього проєкту. Ми не отримуємо безпосередньо гроші, але ми отримуємо результати цього проєкту. І нас цікавлять результати, а саме документи, які будуть розроблені. Також в рамках проєкту розробляються деякі окремі під проєкти, наприклад, оцифрування музейних експонатів. В цьому контексті зроблена робота з нашим муніципальним музеєм Бліщунова, і також оцифровуються козацькі хрести на кладовищах Одеського регіону. Pixelated Realities в цьому професіонали, вони багато вже робили в цьому напрямку, тому оцифрування музейних експонатів і козацьких хрестів дає можливість зберігати це в електронному вигляді і також відновлювати у разі їх пошкодження. Наступні етапи проєкту – це розробка дорожньої карти сфери культури. Вона буде стосуватися і музейної справи, і бібліотечної, і театральної, і креативних індустрій, і взагалі культурного напрямку в нашому місті. І також розробляється так звана біла книга охорони культурної спадщини. Вона буде направлена і на матеріальну, і на нематеріальну. І частиною цієї білої книги стане перші напрацювання щодо розробки дизайн-коду. Це важливий етап роботи, який стосується як приведення у відповідність зони ЮНЕСКО і буферної зони, так і іншої частини нашого міста. Дизайн-код буде визначати підходи щодо вивісок, реклами, вуличної меблі, взагалі міського середовища, і це велика робота. Можна сказати, що цей проєкт є стартом, і сьогодні вже є ініціативи, наприклад, Одеського ділового клубу, який отримав підтвердження нових грантових проєктів з USAID. Інші грантові програми – це Європейський Союз, там USAID, але важливо, щоб всі працювали на єдиний результат, і все це було покладено в єдину лінію документів. Таким чином, співпрацюючи з грантовими міжнародними проектами технічної допомоги, ми економимо бюджетні кошти, не витрачаємо їх з міського бюджету і отримуємо документи, які в будь-якому сенсі будуть корисними і органам самоврядування, і бізнесу, і місцевим жителям для того, щоб формувати майбутнє нашого міста.